Вітаю вас на каналі Олега Німчинова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини ви завжди можете побачити в нашому телеграм-каналі, в інстаграмі і віднедавна у TikTok. Уряд продовжує працювати 24/7 і врегульовує різні галузі життя під час воєнного стану. Зокрема, нещодавно оприлюднена постанова, відповідно до якої державні службовці, які потрапили під дію військового конфлікту, мають можливість працювати віддалено. Окремо врегульовано питання повернення державних службовців, які перебувають за кордоном, до своєї повсякденної діяльності. Ми прекрасно розуміємо, що багато хто з них опинився без власної оселі, а деякі населені пункти досі окуповані. Тому, звичайно, що вони будуть продовжувати роботу на території підконтрольної України. Для цього всі керівники державної служби мають можливість сконтактувати з військовими адміністраціями у відносно безпечному регіонах та організувати їхню віддалену роботу. Окремо хочу наголосити, що міністри уряду продовжують свої робочі поїздки, зокрема на вихідних відвідав Житомирську область, подивився, як відновлюється інфраструктура, відвідав військову частину Державної прикордонної служби, яка відновила контроль за частиною ділянки Україно-Білоруського кордону. Ну і хочу сказати, що, звичайно, агресор нищівний. Ми бачили розруйновані церкви внаслідок авіаударів, ми бачили підірвані мости. Повертаючись на Київ, ми бачили наслідки боїв за Бородянку і Гостомель. Це нелюди, які не заслуговують на жодної уваги, окрім Гаагського трибуналу. Нам подалі працювати. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе. Переможемо.